лікарняха, як ви. Тоді ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи зверталася лікарня до відповідних органів? Якщо так, то скільки разів щодо відсутності протипожежної системи? У мене не хватить пальців на ногах і на руках сказати, скільки раз і на протязі скількох років ми звертались до цього. Багато лікарень немає на сьогоднішній день сучасної пожежної сигналізації. Ну, що я вам хочу сказати, це, якби навіть була пожежна сигналізація в цьому боксі, це сталося за лічені хвилини, і за лічені хвилини це, будемо казати, загоряння, на мій погляд, і закінчилось, бо його першим, хто бачив і хто загасив, це наш героїчний черговий лікар Олександров Олександр Олегович. Він своїм вогнегасником, якби притушив це полум'я, а далі вже було задимлення, і він без фільтруючого противогаза, якими ми не оснащені, він далі вже нічого не міг зробити. Далі приїхали співробітники МНС, проводили вже свої варіанти, якими вони тушили те, що тліло, і заливали водою те, що у нас осталось працювати. Це лікар, який постраждав, да? Так? Ні, це лікар, який не постраждав. Скажіть, будь ласка... Постраждали у нас один лікар-анестезіолог, який ну, за цього чи до хвилини, чи за дві до цього вийшов з цього ж боксу. Бо вони зайшли в трьох, і ще один медбрат, і надавали допомогу. Вони були якби опалені тим вогнищем, яке до їх просочилось через ті двері. Скажіть, МНС говорили, що були...